Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як змінились умови проживання та виплати за кордоном для українців, що виїхали. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні з нами на відеозв'язку юристка Інституту аналітики та адвокації Дар'я Малінікова. Пані Дар'я, вітаю вас. Доброго дня усім. Тож, як змінились умови проживання і виплати для українців? Що в цілому можемо про це сказати? Так, хочу зазначити, що із позитивного – це те, що у нас Європейський Союз продовжив термін дії тимчасового прихистку, який у нас буде діяти ще до 4 березня 2025 року, що є позитивним моментом, тому що цей тимчасовий прихисток, він надає можливість перебувати на законних підставах в країнах ЄС, в тому числі з правом працевлаштування, і надає можливість отримувати освіту в дошкільних і шкільних навчальних закладах для дітей, осіб, які отримали цей тимчасовий прихисток в країнах перебування. А їх у нас, за такими статистичними даними, лише станом на листопад 2023 року, фактично 4 мільйони 270 тисяч осіб, які перебувають на даний час в країнах Європейського Союзу і отримали даний тимчасовий захист. Тобто ці зміни, які відбуваються цьогоріч, стосуються понад 4 мільйони українців, так, які за кордоном. Які перебувають так за кордоном і отримали даний тимчасовий прихисток, і в тому числі ті, які планують виїжджати на даний час за кордон та обирають собі, наприклад, країну для виїзду. І необхідно, звісно, що моніторити ці зміни, тому що загальний цей режим тимчасового прихистку, який діє до березня 2025 року, не означає, що він діє однаково во всіх країнах Європейського Союзу. Тобто кожна країна локально на підставі якихось внутрішніх власних норм, да, може приймати інші якісь умови для того, щоб люди на законних підставах там перебували. І зараз такі зміни відбуваються фактично в кожних країнах, і, звісно, це необхідно враховувати. Так. Пані Дар'ю, а як зрозуміти визначення саме тимчасовий прихисток? Він стосується лише тих, хто став на облік як внутрішньо переміщена особа, так як переселенець за кордоном, чи всіх українців без виключення, які опинились за кордоном? Цей статус, він розповсюджується саме на тих людей, які у нас після повномасштабного вторгнення в 22-му році рятувалися від війни і звернулися в країні перебування задля отримання даного тимчасового захисту. Тобто це не стосується усіх інших громадян, які вже проживали, наприклад, і мали посвідки на проживання, і не стосується тих громадян, які на даний час будуть виїжджати, да, і, наприклад, отримувати посвідку на проживання через там сімейні мотиви, через мотиви працевлаштування. Це стосується лише тих осіб, які звернулися за захистом в країні перебування і отримали саме оцей тимчасовий захист, як у нас визначено нормами і директивою Європейського Союзу. Зрозуміло, дякуємо за роз'яснення. Пані Дар'я, тож про які зміни для яких країн треба відтепер знати українцям? Давайте детально розкажемо про кожну країну, яку ви моніторили. Так, ми провели моніторинг і такий аналітичний звіт саме по трьом країнам. Це Німеччина, Чехія та Польща. Чому саме ці три країни? Тому що вони прихистили найбільшу кількість наших українських громадян. Через те, що у них, в принципі, то найбільш такі вигідні і прості умови для перебування і найбільше соціальних гарантій для переселенців. Це такі країни, як Німеччина. Дуже велика кількість наших громадян на даний час вона перебуває у Німеччині. І ми от перевірили, що грошову допомогу саме в Німеччині тільки отримує близько 700 тисяч українців. Із них це 480 тисяч – це люди непрацездатного віку. Тобто це надзвичайно величезна кількість людей, наших громадян, які там перебувають.
На даний час в Німеччині змінилися трошки правила працевлаштування. Якщо перший період перебування в Німеччині надавалася більш така соціальна підтримка для сімей, які там перебувають на початку повномасштабної війни, то на даний час стоїть питання саме інтеграції цих людей в країну, їх працевлаштування і їх переведення з такого пасивного в активний статус. Саме тому в Німеччині на даний час стартувала ось буквально жовтня 2023 року нова урядова програма, новий проєкт Job Turbo, за яким для українських громадян передбачається прискорене працевлаштування. І що, в принципі, то є плюсом. Обов'язковим є вивчення мови для того, щоб людина могла повноцінно знайти собі якусь роботу. І воно передбачає в тому числі можливість вивчення мови прямо на робочому місці, а не відвідуючи певні якісь курси, це що є, в принципі, то таким позитивним так моментом. Пошук вакансій також відбувається відповідно центрами зайнятості, і із негативного тут відмовитися можна лише за станом здоров'я. Якщо не підходить людині кваліфікація, то відмовитися від працевлаштування вона не може. Окрім того, на даний час стоїть обов'язок в обов'язковому порядку з'являтися до центрів зайнятості на консультації кожні 6 тижнів. Тобто, як ми бачимо, йде такий процес, активний процес по працевлаштуванню громадян і по тому, щоб вони вивчали мову саме в Німеччині. Але з-поміж тим, що йде такий активний процес залучення на роботу наших громадян, в тому числі і з початку 2024 року, із позитивного можна визначити це ріст соціальної допомоги, яка виплачується в Німеччині нашим громадянам, які отримали тимчасовий прихисток, і вони зросли на 12%. Тобто на даний час виплати на дітей 6-13 років складають 390 євро, на повнолітніх осіб складають 451 євро, і для сімей або на одного партнера 506 євро. Тобто виплати на проживання для таких осіб навпаки вони збільшилися, незважаючи на таку активну кампанію по працевлаштуванню. Так. Так, в Чехії також змінилися певні правила перебування, і це необхідно враховувати. Тобто, якщо люди на даний час там перебувають, то вони повинні зареєструватися у відділенні міграційної служби в Чехії і отримають вони завдяки цьому. Це дозволить їм перебувати на законній підставі в рамках тимчасового захисту до 30 вересня 2024 року. В подальшому знову таки необхідно буде з'являтися до міграційної служби, і це дію тимчасового захисту продлять ще до 31 березня. Таким громадянам до 2025 року, тобто це також необхідно враховувати. Знову таки змінилися правила надання безоплатного соціального житла, і це також варто враховувати, тому що на даний час проживання воно у нас обмежується 3 місяцями, тобто людина, яка приїжджає до Чехії, у неї немає власного житла, їй держава не дасть це державне гуманітарне житло, але обмежить перебування там лише 3 місяцями, поки людина буде адаптуватися на новому місці, так, у певних пошуках. І знову ж таки, в Чехії також передбачені виплати на проживання, але їх надають лише тим громадянам, які мають витрати на житло. І це є обов'язковим. Тобто, якщо людина орендує квартиру і у неї є офіційний договір, офіційна реєстрація від власника в цій квартирі, то в такому випадку їй буде компенсовувати певна сума соціальної допомоги на оренду цього житла, і відповідно на продукти харчування. Це не стосується тих осіб, які проживають в цьому державному гуманітарному соціальному житлі, і їм там відповідно компенсовується харчування і проживання. Окрім того, зараз в Чехії також розглядається активна можливість надання грошової допомоги для повернення в Україну. Тобто це ще на стадії такого законопроекту, але я думаю, що в 2024 році воно вже буде прийнято. Це саме оплата певних затрат на дорогу до повернення додому. Це ми чули вже по багатьом так країнам, що такі
впроваджуються ідеї. І от Чехія одна із них. Ну і в тому числі в Чехії також є можливість освіти, навчання для дітей безоплатною для тих, хто туди переїхав в дошкільних і навчальних закладах, для того, щоб діти адаптувалися до навчання, до вивчення мови. Це також зберігається. Ну і третя наша країна – це Польща, яка прийняла найбільшу кількість наших українських біженців, вимушено переміщених людей. На даний час ми всі бачимо, що зменшується потік людей, слава Богу, через стабілізацію ситуації трохи, да, як наскільки це можливим є. Саме тому такий потік людей, які вимушено виїжджають до Польщі, він зменшився. Розглядається питання в тому числі припинення виплат у Польщі, але вони ще не затверджені. І навпаки, от з цього року, з січня 24-го року, збільшується виплата на утримання дітей з 500 злотих до 800 злотих на проживання. В тому числі в Польщі людина може отримати PESEL, тобто це такий ідентифікаційний код, який надає можливість законно перебувати в країні, отримувати освіту і медичну допомогу. В тому числі, так, освіта, діти мають право на безкоштовну освіту в початкових класах. Необхідно також враховувати те, що в Польщі існує програма 40+, яка передбачає надання компенсації власникам житла, які прихистять у себе українських переселенців. Це також така важлива програма, але хочу одразу зазначити, що багато хто із громадян Польщі не охоче по цій програмі надають своє житло в користування, і тому знайти людей, які були охоче прихистити самі по цій програмі, ну, вона не дуже велика, тому це також треба враховувати тим, хто в принципі то виїжджає до Польщі або планує туди тільки виїхати. Скасування пільг у 24-му році лише тільки розглядається, тому ми тут не можемо говорити, що однозначно це рішення буде прийнято, але ну, в Польщі також обговорюють можливість скорочення фінансової підтримки переселенців і для того, щоб ці виплати взагалі ну, мінімізувати і залишити тільки для найнезахищеніших верст населення. Людей з інвалідністю, багатодітних родин, які найбільше цього потребують. Пані Дар'ю, дякую вам за такий аналіз. От якщо брати все сукупно, на вашу думку, людині, яка зараз сидить на валізах і збирається виїхати в одну із цих країн, яку би ви країну порадили більш сприятливо для наших біженців? Дивіться, ну я по-перше порадила б спочатку ознайомитися із правилами надання цього тимчасового прихистку, аби людина, коли виїжджає, вона вже знала, куди їй звернутися, де стати на облік, де зареєструватися, де отримувати допомогу. І обрати для себе, тобто підтримка на початкових етапах, вона буде у будь-якій з цих трьох країн, але в подальшому необхідно розуміти, що обов'язковим буде це мовні курси, обов'язковим буде питання працевлаштування, це якщо людина не має якихось обмежень по здоров'ю, по роботі, і вона працездатного віку і має таку можливість. Тобто це необхідно розуміти, так що в будь-якій із цих трьох країн, які ми сьогодні проаналізували, буде надана і соціальна підтримка, або це буде грошова допомога на проживання, або це буде житло соціальне і харчування. І в тому числі діти будуть отримувати освіту і безоплатний доступ матимуть до медицини. Але в тому числі це не нівелює от необхідність також адаптації в цих країнах і певні зобов'язання громадян наших для отримання даної допомоги. От як я вже говорила, в Німеччині там є зараз активне питання працевлаштування та мовних курсів, на які усі громадяни обов'язково повинні ходити для того, щоб цю соціальну допомогу отримувати. Тому моя рекомендація – це ознайомитися з правилами проживання, ознайомитися з рівнем і розміром допомоги, оцінити свої можливості, так і фінансові, і по можливості влаштування, в тому числі, і тоді вже приймати таке виважене рішення, тому що процес інтеграції в кожній країні він, ну, буде надзвичайно, може бути складним,
і затратним як по часу, так і по емоціям, так і по фінансам. Тому тут необхідно все це оцінити і тоді вже обрати, що краще для вас і де б ви хотіли, ну, більше, так сказати, більше часу провести, так, для того, щоб там адаптуватися. Тобто це надзвичайно є важливим, тому порадити якусь із трьох країн особисто не можу. Це необхідно, знаєте, як за внутрішніми переконаннями оцінити усі плюси і мінуси і обрати вже країну, куди буде особа прямувати. Пані Дар'ю, оці всі зміни, які ще ви говорите, можуть відбутися у 2024 році, коли їх приблизно можна чекати, чи як там держава буде вирішувати їхня, і щоб українці розуміли, коли саме їх треба промоніторити, не прогавити цей момент? Точних таких конкретних дат немає. Це було озвучено все у 2023 році, що у зв'язку там з зменшенням напливу українських громадян і у зв'язку з тим, що покращилася ситуація, немає вже такої великої кількості людей, що в'їжджають, може, можливі будуть зміни саме у фінансовій допомозі. Про це тільки говорять, тобто на рівні якихось обговорення, чітких законопроєктів, які б вносилися, да, які б приймалися в країнах, на даний час ще немає. Тобто обов'язково необхідно моніторити протягом 2024 року так зміни, які будуть відбуватися у законодавстві цих країн в частині допомоги, для того, щоб людина була до цього готова. Але я впевнена, що будуть додатково попереджати, в тому числі і управління соцзахисту, які ці виплати надають, про те, що вони там, можливо, з якогось періоду ці виплати перестануть отримувати за ряда там якихось умов. Тому звісно, що треба буде моніторити, але конкретних дат, на жаль, поки що сказати ми не можемо. Зрозуміло, дякую. Пані Дар'ю, чи плануєте ви надалі проводити такі аналізи, моніторинги щодо змін для українців, які потрібні нам знати? Обов'язково. У нас багато звернень є в рамках нашого проєкту Данської ради у справах біженців. Ми допомагаємо людям, які в тому числі вимушено переміщені за кордоном. І ми будемо моніторити інші країни. Ми обрали спочатку перших три, які прихистили найбільшу кількість наших громадян і надали в тому числі і фінансової допомоги. І в подальшому плануємо проаналізувати ще деякі країни для того, щоб люди наглядно бачили, які зміни очікувати в 2024 році, щоб це не було для них таким суттєвим стресом, якщо, наприклад, фінансова підтримка буде зменшуватися. Тому обов'язково будемо робити. Дякую вам. Обов'язково заплануємо тоді наступну зустріч з вами, і ви нам все розкажете, докладно по полицям розкладете. Дякую вам за ефір. Дуже нагадую, дякую. Ми сьогодні говорили про те, як змінились умови проживання та виплати за кордоном для українців, що виїхали. З нами на відеозв'язку була юристка Інституту аналітики та адвокації Дар'я Малінікова. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.